Сам на саме з недугою. Онкохворих в Україні не забезпечують необхідними ліками. Не вистачає медикаментів навіть із національного переліку препаратів, затвердженого Кабміном. Чому українці змушені купувати своє здоров'я? Про це далі. Лікуватися не можна померти. Де поставити кому в цьому реченні залежить передусім від фінансового становища самого онкохворого. Ситуація, де повністю бремя фінансове лічення рака переложено на пацієнтів, така тільки в Україні. Щоб зняти з пацієнтів цей фінансовий тягар, МОЗ оголосив спеціальну програму – національний перелік медпрепаратів, у якому визначив ліки, життєво необхідні для тяжкохворих. За задумом, купувати їх повинна держава. Але ось у лікарнях на ці медикаменти справжній дефіцит. Держзакупівлі становлять усього 15%. На даний момент в онкологічних диспансерах немає препаратів за 2017 рік. Навіть деякі препарати не поступили за 2016 рік. Навіть ліки, які в онкодиспансери надійшли, уже застарілі, кажуть громадські активісти. Закупити ж аналоги у лікарнях не мають права, оскільки у переліку МОЗу вони не вказані. У міністерстві натомість запевняють, препарати ефективні і вони готові купити ще ефективніші, але лише після того, як придбають ліки зі списку. Однак наразі, мовляв, немає грошей навіть і на них. Ні в одній області ніколи у нас не було поняття 100% покриття пацієнтів ліченням, навіть тих, хто входять в цей нацперелік. Поки ми будемо реформувати і произносити чудесні речі, о том, що тендери будуть, тендери пройдуть, люди просто гибнуть від того, що вони переривають лічення. Про цю історію ми розповідали ще минулого місяця. У Наталії 4 роки тому діагностували рак молочної залози. Вона його перемогла. Але за півтора роки стався рецидив з метастазами у легені, печінку і кістки. Лікування дороге, майже 2000 доларів за сеанс. Грошей у жінки немає, і лікування довелося зупинити. Но вы же сами понимаете, что покрыть 100% всех лекарств, ну, больных, это нереально. Это сказали, что вот этот список, он будет пересматриваться раз в полгода. То есть вот мы ждем, я так понимаю, июня месяца, чтобы Кабмин пересмотрел препараты, которые не вошли в список, и, возможно, он их включит. А поки Наталія і тисячі українців чекають на вирішення бюрократичної проблеми, сподіватися доводиться тільки на себе. Є гроші, є лікування. Немає грошей, немає лікування. Богдан Вербицький, Володимир Самченко, Станіслав Кухарчук. Новини телеканалу Інтер.